Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Напередодні ввечері рятувальники завершили пошуково-рятувальну операцію в багатоповерхівці, куди в ніч проти четверга влучила російська авіабомба. Близько 14-ї з-під завалів дістали тіло третьої жертви ворожої атаки – 15-річного хлопця. Таким чином, цим ударом окупанти вбили у Харкові трьох людей, двоє з них – діти. Постраждали 36 осіб. У багатоповерхівці, в яку влучила ворожа бомба, обвалилося кілька поверхів. Загалом пошкоджені понад два десятки будинків, вилетіла понад 1000 вікон. Далі все в репортажі Тетяни Доцяк. Багатоповерхівка на Салтівці з вирваними нутрощами. Під загрозою обвалу конструкції рятувальники намагаються дістатися до третьої жертви російського терору. Службовий собака знайшов під завалами тіло. Це може бути 15-річний Боря. Він там був. Вони лігли відпочити з дідушкою, бабушкою. Їх достали, а Борі ні. Там все обвалилося, прямо в цю полку тут. Тітка хлопчика Алла тут відночі. Сподівається, її племінник живий, хоча телефон поза зоною. Він жив у бабусі й дідуся, бо тут на Салтівці мав багато друзів. Квартира на першому поверсі під'їзду, у який серед ночі влучила російська авіабомба. Родичів підлітка ДСНСівці змогли врятувати. Борю шукають уже 15 годин. Дісталися дивана, на якому спав хлопець, але там нікого. Все було добре, я з ним розмовляла, ми поговорили. Буквально через півгодини мені дзвонить мама і кричить, що не можуть його достати, і все, я одразу приїхала. За півгодини до цього з-під завалів дістали тіло чоловіка 25-30 років, який, імовірно, орендував тут квартиру, припускають правоохоронці. Пізніше рятувальники знайшли і тіло Борі. Тітка хлопчика його впізнала. Шансів вижити у хлопця не було. На підлозі першого поверху. Тобто його задавило перекриттям і зверху перегородкою. Шансів не було. Маса, яка знаходилась над його тілом, понад 20 тонн. Близько 17-ї рятувальники оголосили про завершення пошуково-рятувальної операції. Таким чином Росія вбила чоловіка та двох дітей – 15-річного Борю і 12-річного Марка. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів ще вночі. В одному ж під'їзді живі. Він таке, ну, здоровались. Так жалко, звісно. Ужас. Пацан вообще. Ребенок. 53-річний Станіслав Пивоваров зараз у лікарні. Його тіло посічене склом і уламками бетону. Разом із паралізованою мамою та братом він мешкав у під'їзді, куди окупанти поцілили авіабомбою. Квартира була на п'ятому поверсі. Кухня й одна з кімнат обвалилися. Повертатися з лікарні родині нікуди. Вырубился свет, а потом через 2-3 секунды как бабахнула дверь, вот это то, что в зале у нас, это на мать упало. Дым, пыль и все. Живая, живая. Я живу, брат живий, слава Богу. Із 36 потерпілих 10 у лікарні. У них ампутації, черепно-мозкові травми, поранення внутрішніх органів. У важкому стані 11-річна дитина і 36-річна жінка. Їй проводяться всі необхідні заходи, вона в свідомість присутня, але дихає за допомогою апарату ШВЛ. Вона вчора була прооперована і на зараз лікарі продовжують боротися за її життя. За даними слідства, тієї ночі окупанти запустили по Харкову три авіабомби. Дві з них впали у передмісті, третя влучила в житловий будинок. За уламками встановили ЦФАП, яку росіяни запустили з Білгородської області. Також долучається до матеріалів кримінального провадження траєкторія польоту цього боєприпасу, що буде беззаперечно доводити удар саме Росією по цій багатоповерхівці. І ми, як органи обвинувачення, готуємось до трибуналу. На місці обстрілу зночі працюють комунальники та волонтери, розбирають завали, закривають вікна, роздають гарячу їжу. Пошкоджено 22 будинки, з них у 4 будинках дуже серйозні руйнування, вибито близько 1100 вікон за один раз. Існує дуже велика ймовірність обрушення цього під'їзду.
Двох людей, які втратили житло, поселили в гуртожитки. Решта мешкатимуть у родичів і друзів, повідомляють у міській раді. Загалом за добу тільки на Харківщину путінські терористи скинули понад 20 авіабомб. Тут нема логічної відповіді в плані нанесення ударів по житловим будинкам. Воно ніякої військової мети не несе. Це лише терор, виключно терор. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини. Вітаю вас. Для початку, яка ситуація станом на 8:24 ранку, як минула ніч у Харкові? Ну, ніч не минула спокійно, бо були обстріли між 2-3 години ночі. Знову були обстріли, але, на щастя, це була лісозмуга, але було дуже-дуже чутно ці обстріли, тому ворог не припиняє обстрілювати Харків. І сьогодні ми підвели певну статистику, як минув місяць. І хочу сказати, що повітряна тривога, яка лунала у Харкові, взагалі було 196 повітряних тривог. І вони лунали 351 годину взагалі. І хочу сказати, що дійсно Харків був під обстрілами, обстрілювався 25 разів. Це були ракети, це були ФАБи. ФАБ-500 було 2 рази, ФАБ-250 було 19 разів влучання, і інші види озброєння Російської Федерації теж були використовані проти Харкова. Переважно, якби, розумієте, це житлові будинки харків'ян. Взагалі, хочу сказати, що за минулий місяць постраждало 130 людей, з них 5 – це діти, на жаль. Загинуло 9 людей, 9 харків'ян, серед яких, на жаль, 2 дітей. Така сумна статистика, яка є сьогодні у Харкові. Так, ви сказали, 351 година повітряних тривог за жовтень. Я подивився, це в перекладі на дні 14 днів, фактично 2 тижні. Так, два тижні повітряних тривог і колонади. Як в такій ситуації вдається рятувальникам і взагалі комунальним службам працювати? Чи відчуваєте ви нестачу робочих рук? Ну, так хочу сказати, що я дуже вдячний сьогодні всім працівникам ДСНС, наших комунальних служб, які, незважаючи на, як ви бачите, постійні повітряні тривоги, працюють. І дуже багато залежить від того, як будемо згуртовані, як будемо реагувати на всі ці виклики. І от останні прильоти, яким ми реагували, да, коли був таке влучання, потужне влучання ФАБу в житловий будинок. І коли ми працювали над тим, щоб розбирати завали, разом працювали комунальні наші служби, і працівники ДСНС залучили ту спеціалізовану техніку, яку ми отримали і по нашому запиту від уряду Японії, за що я вам дуже вдячний. Ми розбираємо досі ці завали. І це дуже важливо, дуже важливо. Що стосується, вистачає чи не вистачає? Ні, не вистачає. Ви це чудово розумієте, що йде війна. Дуже багато сьогодні хлопців та дівчат боронять нашу землю, захищаючи нас. Але ми сконцентровані для того, щоб робити все можливе, для того, щоб люди відчували себе більш-менш захищеними. Стосовно цього удару по багатоповерхівці 30 жовтня, яка зараз ситуація з постраждалими і остаточна їхня кількість, що перебувають ще в лікарнях, відомо? Так, відомо. Ми бачимо, що постраждала за цей удар по житловому будинку міста Харкова 36 людей. На жаль, 3 з них загинуло, серед яких 2 дітей. Я все бачив це на власні очі. І хочу сказати, що дійсно жахливо, що стосується людей, то сьогодні перебувають на лікарняній койці 10 людей в стані, хто середньої важкості, хто тяжкий. Є 2 людей, які перебувають, на жаль, ще в тяжкому стані, а де лікарі роблять все можливе для того, щоб як не швидше вилікувати людей і
Це дуже-дуже важливо. Що стосується самого будинку, то так, ми зараз проводимо експертні роботи. Ми зробили все для того, щоб зробити таким чином, щоб всі основні під'їзди були вже з теплом, з водою, з електропостачання, з газопостачання. Закрили контури практично во всьому будинку, тому люди мають можливість там жити. Що стосується цього під'їзду, де було пряме влучання, то так, ми будемо розбирати. Зараз буде проєктне рішення щодо, як будемо розбирати ці під'їзд, бо влучання дуже серйозне. Ви знаєте, що 5 поверхів зовсім нема, і потрібно зробити таким чином, щоб не було обрушення цього під'їзду, тому будемо працювати для того, щоб якнайшвидше відбудувати цей під'їзд і дати можливість людям більш-менш нормально жити. Дякую дуже, пане Ігоре, за те, що поділилися інформацією. Ігор Терехов, міський голова Харкова, в ефірі.